Святий Дух, вона могла зарядитися певною енергією і зрозуміти для того, для чого відбувалася уся та боротьба. Але у нас, наприклад, в трудовому законодавстві немає слова «ніда». Якщо людина має відповідну освіту, вона є професіоналом і готова служити інтересам народу, то я не знаю, чи ми можемо ставити цей критерій. Окрім того, яким чином ми маємо перевіряти, була та людина чи не була, вимагати фотографії підтверджуючі, чи в якийсь спосіб. Тобто я думаю, що тут вже є трошки перебільшення. Але разом з тим, якщо людина там була, я особисто вважаю, що це позитив, що ця людина усвідомлює усю відповідальність, яка сьогодні на неї була.